Вітаємо вас на кухні кулінарного телепроекту «На смак». Что сегодня мы будем с вами готовить? Голубцы! Отож, сьогодні дізнаємось, які види капусти використовують для приготування страви та який секретний інгредієнт потрібно додати до начинки, аби голубці вийшли смачними та соковитими. Кулінарний експерт Людмила Татар розкриє технологію приготування цієї страви різними способами. А гості нашого проєкту Олена навчить вас завивати голубці своїм цікавим методом та розкаже, що потрібно для того, аби голубці тримали форму та не розсипалися. Здравствуйте, дорогие наши телезрители! С нами снова кулинарный проект «На смак» и я, Людмила Татар. Что сегодня мы будем с вами готовить? Голубцы! Каким способом и какие именно, вы узнаете немного позже. У нас сегодня необычный формат программы, но зато у нас очаровательная женщина, гостья, которая до сих пор была за кадром. Это Елена Стояновская, наш сценарист. Леночка, мы вас приглашаем. Доброго дня, Людмила. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я дуже вдячна вам, що ви запропонували мені прийняти участь у нашому кулінарному проєкті. Завжди, десь мріяла, мабуть, побувати тут. Моя мрія здійснилася. А ми читаємо ваші мислі. Ви знаєте, що я досить творча людина. В своїй роботі постійно керуюся якимись новинками, пошуком якихось нових ідей. Але що стосується приготування їжі, то я в цьому зовсім, скажімо так, погано знаюся. Тому люблю готувати більш традиційні страви, ті, які я знаю. І сподіваюся, що сьогодні ви навчите мене, мабуть, традиційні страви мої улюблені, готувати якось по-новому. Я надіюсь, сьогоднішні наші совети ви візьмете в свою копілочку. Я хочу вас спросити, люблять ли в вашій сім'ї голубці, як часто ви готуєте і яким способом? Взагалі голубці – це одна з найулюбленіших страв моєї родини. Я з нею познайомилася досить давно. Така маленька предісторія, будучи я десь була в класі 9-10, моя сестра виходила заміж, і мені дісталася така нелегка ноша, скажімо так. Мене навчили крутити ці голубці, і тепер з того часу і по сьогоднішній день, скажімо, це тільки моє. Я перевагу віддаю маленьким голубцям. В мене є, звичайно, якісь власні секрети, як я їх готую. Але це мої секрети, я хотіла б дізнатися. А я хочу вас знати ваші секрети. І, звісно, з радістю поділюсь своїми. Я думаю, в процесі да? Ми будемо трохи обмінюватися. У нас буде сьогодні дуже цікава програма. У нас сьогодні необычні голубці, як я і говорила. А знаєте, які? У нас будут голубцы из замороженной капусты. Если вы не готовили, это очень быстрый и эффективный способ. Голубцы из обычной капусты, голубцы из пекинской капусты, это по-быстрому. А также у нас будут голубцы из листья винограда. Что для этого нужно? Конечно же, самая вкусная начинка, которая состоит из мяса. Мясо возьмите пожирнее. У нас сегодня фарш. И просто вырезка свиная, морковка, капуста, масло, специи всевозможные, рис, томатная паста, сливочное масло, морковка, лук, чеснок, сладкий перец и, конечно же, зелень. Для начала нам нужно запарить капусту и пропарить наш рис. Кладем в сотейники и кипятим воду и там, и там. Леночка, вы покажете, как можно приготовить капусту? Звичайно. Я також дуже люблю
оцей варіант мороженої капусти. Він завжди. Це така заготовка вдома, вона ну дуже виручає в будь-який момент. Коли немає свіжої капусти, коли немає квашеної капусти, то заморожене листя, ну, на мій погляд, дуже-дуже підходить. І мені дуже подобається формувати з нього ці конвертики. Вони дуже такі еластичні, гарні. Можна придати таку гарну форму самим голубцям. Але зараз сезон капусти свіжої. І зазвичай господині дома як парять капусту? Вони знімають листочки, да, пропарюють її в кипяченій воді. А я трохи роблю інакшим способом. Це мій сімейний такий спосіб. Облегчення. Да. Я беру головку капусти і відрізаю не ось так качанчик, а ось так трошки вглиб. Ось таким чином. Вирізаю качан сам. Глубоко туди треба? Да, досить глубоко, щоб, ну, качан він нам не потрібен. Так. Ой-ой. Ось так. Мабуть, десь отак. Можливо, ще тут трошки я би цей качанчик. Ну, різна капуста є. Да. Ну, дивлячись, якого розміру капустка у нас. І прямо ось у цю всю капусту, як тільки у нас буде готовий окріп, якщо ми вже підсолимо, зробимо такий, як треба для пропарювання, ми усю капусту заноримо туди в воду. Накриваємо кришкою. Так, і накриваємо кришкою, щоб вона трохи пропарилася. А далі я вже покажу, як це працює. Ну, вода у нас вже кипить. На літр води ми додаємо чайну ложку солі, пол чайної ложки сахара, і лимонну кислоту, пол чайної ложки. У нас тут 2 літри, тобто увеличуємо все в 2. Капусту в нашу водичку. Акуратненько. Ага, все. Так, і накриваємо кришкою, щоб вона трошечки почала пропарюватися. В этом сотейнике вода у нас уже закипела. Мы высыпаем рис. Доводим до кипения и сразу же выключаем. Оставляем на 10 минут. Воды нужно залить столько, чтобы покрыть рис буквально еще на один палец сверху. Не добавляйте больше воды. Пока капуста запаривается и пропаривается наш рис, я предлагаю, Леночка, приступить к вкусной зажарке. Давайте оденем наши фартухи. Давайте. Леночка, вы покажете, как нарезается мясо в вашей семье? В основном мы готовим из фарша. Звісно, в моїй родині переважно це, звісно, ми беремо шматочок м'яса десь там з салом і зазвичай ріжемо і так, саме так його використовуємо. Але фарш, я думаю, це така досить гарна альтернатива. Да. Так, я ріжу, так? Да, ви нарізайте, я зараз сковородочку і будемо робити зажарочку. М'ясо майже готове, але ще не готове, я забула зовсім за капусту. Зараз я вам кажу, яким чином я вдома її проварюю цю. У нас просто ми робимо немного по-другому. Запарюємо листочками, а у вас ціле. Ну, це такий секрет. Ми поклали ось так цілу капустку, да? Вода вже у нас підсолена, все ми зробили. Трошки пропарилося, десь хвилин 5-7, я думаю, що, дивлячись у кого який вогонь, да? Смотря, яка капуста, да? Дивимося, да, я на якому етапі наша капустка, але бачите, якщо верхній листочок вже ось так, дивіться, він зовсім легко вже знімається. Ой, красивий. Все, вона готова вже це. Цей а і отак листочок до листочка? Да. Наступний листочок, ось буквально хвилинку, він вже буде готовий. І ми так само його знімемо з легкістю. Тобто ми, скажімо так, роздягаємо поетапно цю капустку. Так, тихо готується.
Рис у нас уже пропарился. Мы его достаем, разделяем на две мисочки. Обязательно он должен остыть. Когда вы сделаете зажарочку, никогда не добавляйте горячую зажарку в рис, потому что ваше мясо немного испортится. Пока вы докрутите последний голубец, будет не очень вкусно. Поэтому запомните именно этот секрет. Мы разделяем на две порции. Мы будем работать. Да, мы будем готовить. Фарш. Да, вы приготовили мясо кусочками, и у нас еще есть фарш свино-говяжий. Мы добавим сюда и так, сюда. Вот так как рис уже у нас остыл, для вас это время прошло незаметно. Мы можем это сделать уже сейчас. Я добавляю також м'ясо сюди, да? Да. Лучок не зажаривайте сильно до золотистой корочки, просто немного, чтобы он был мягенький. Добавляем две морковки на терку. Вы можете как на крупную, так и на мелкую. У нас здесь средняя. И мы должны протушить минут 15 на медленном огне. Крышку закрываем? Нет, не закрываем крышкой. Потом мы будем добавлять сюда 1 столовую ложку томатной пасты. Это нужно для того, чтобы фарш был такой красивый на цвет и ароматный по вкусу. Ось останній листочок вже нашої капусти, вона вже пропарилася. Зараз ми її трошечки обріжемо, будемо формувати, як в народі кажуть, крижанки. А вот у нас замороженная капуста. Сколько по времени она должна размораживаться? Вот как вы ее замораживаете? Ну, дивіться, есть какой-то способ? Я якось напередодні її поклала спеціально з тією метою, щоб взяти її заморожену, проморожену і тут показати цей рецепт. Так? Угу. Тому я на ніч вчора її достала з морозильної камери. І залишила просто без холодильника, так щоб вона накрила її, звісно, і залишила її, щоб вона розмерзалася. Якраз ось приблизно десь їй знадобилось годин 12, щоб повністю розмерзлися. Ми її теж будемо зараз на кусочки, так? Да? Ну, взагалі ми ж маємо за мету зробити такі маленькі, дуже смачні. Ой, вона така красива. Ви знаєте, я от такий рецепт буквально замороженной капусты узнала 2-3 года назад, как моя мамочка уехала в Израиль. Там готовят именно такие голубцы. Но еще готовят там интересные голубцы с луком. Тоже оригинальный рецепт. Поэтому у меня есть даже видео «Израильские голубцы». Но я не знала, что вы тоже так готовите. Ну, десь, мабуть, в мене хтось знає такий цікавий рецепт. Тому корні. Тому да, ну звісно, ну ще раз хочу підчеркнути, що дуже зручний цей. Удобно, когда очень много капусти, особливо осінню, не знаю, що делать, так. Можна заморозити і потім всю зиму готовить. Але менше з тим, зараз у нас весна. Да. Ми пропарили нашу капусту і будемо зараз її нарізати. Угу. А у мене поки зажарочка. Такие голубцы мне знакомы еще с детства. Моя бабушка была кухаркой в деревне, готовила свадьбы на 300-400 человек. Поэтому я помню, как женщины собирались вечером и готовили 5-6 казанов этих голубцев. Мелких, красивых. В моей семье я не готовлю очень мелкие голубцы, готовлю средние. Либо очень большие. Взагалі це, да, це за бажанням любої господині. Угу. Ну, зато люди, да, деякі переважно люблять великі такі взяли, да. З'їв і все. Але я думаю, що так кожна господиня робить, вирізає, бере ось такий листочок, да, вирізає угу. Ось ту таку прожилку. Да, обов'язково, звісно. І тут вже все залежить від бажання. Хочете ріжте мільче, хочете залишайте крупніші. Ну, голубцы есть овощные, мясные, постные, с грибами. Их разновидностей очень много и на Украине, и во всех странах мира. Мне кажется, голубцы едят, только они по-разному называются.
да, вони і у нас, я знаю, і в Румунії, да, і в сусідніх державах дуже, дуже багато. І причому, ви знаєте, що, що характерно, що кожна країна вважає їх своєю національною стравою. Ті кажуть, що одні кажуть, що нам це наша страва, інші кажуть, що наша. А ми з як українці ми вважаємо, що це наша страва. Ну, це вкусно, це дуже вкусно і мені кажеться, це коронне блюдо кожної сім'ї української. Чи готували ви колись голубці з якоюсь іншою начинкою, окрім рису? Ну, це, звісно, це традиційно. Ну, раніше готовили когда-то з пшеном. О. Вот. Да, готовили з пшеном, з грибами, з лісними. Було дуже вкусно. Ну, бабушка жила возле лісу. Рис, наверное, тогда ще в ті времена був не дуже сильно доступен, дорогой. А пшено було в кожному домі і готовили з лісними грибами. Я знаю, морковка, гриби і пшено. Ну, рис нам традиційний і ближчий, мабуть, для нашого менталітету, тому ми звикли, да, що... Лично я з пшеном не готувала, але їла. Для цвіту ми додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Якщо у вас томатний сок, то це приблизно 100 грам. І також додати потрібно 50 грам сливочного масла. Якщо хочете, ви можете додати і більше. Це придасть нашим голубцям такий сливочний вкусний вкус. Пока мы не солим, не перчим. У нас сегодня еще один необычный рецепт голубцов. Мы будем готовить голубцы из пекинской капусты. Что для этого нужно? У нас осталась вода от такой капусты мы запаривали. Теперь просто окунаем ее в этот кипяток на буквально на 2-3 минутки. Заодно, конечно, мы промоем листочки, и она немножко пропарится. Долго, конечно, в воде не нужно ее оставлять. Капуста пропарилась. Сейчас мы срезаем эту часть и будем готовить такие же самые заготовочки. Вот эта вот крупная часть твердая, нужно будет немножко ее вот так потоньше срезать. А этим временем у меня начищена средняя головка чеснока. Я добавляю ее в ступку. Сюда же добавляем чайную ложку. Здесь специи для мяса. Красный перец сладкий и кинза или кориандр. Это будет очень такой секрет. И гости, которые придут к вам на дегустацию таких голубцев, обязательно спросят, что же вы сюда добавили. Также добавляем пол чайной ложечки соли покамесь. Так как мы зажарочку не солили, мы добавляем соль сюда. И добавляем немного подсолнечного масла. А вы добавляли чеснок? Ніколи. Це вперше я бачу, що в начинку для голубців ставлять чесник, да, і томатну пасту. Я так зазвичай не роблю. Будете знати, попробуйте, можливо, вам теж понравиться. І ще у нас будуть голубці з виноградних листів, які потрібно заготовити в середині або в кінці мая. Але так як у нас літо немного запоздало, ви можете приготовити їх ще вчора. Наскільки я знаю, голубці з виноградного листя – це якась страва кавказької кухні. Да, это алма. Она очень вкусная, она и кавказская, и израильская. Но именно к этим голубцам нужна будет, обязательно нужен будет соус с кинзой. Без кинзы эти голубцы не идут. Если у вас нет вот таких щипцов, вы можете взять обычную прищепку и окунуть в кипяченую соленую воду буквально несколько раз. Долго не нужно. Подержать листочки в кипятке, пока они не поменяют вот такой цвет. Остудить их и можно завернуть в пищевую пленку и оставить их в морозилку.
У нас сегодня необычные голубцы и также очень необычный фарш. Мы будем добавлять болгарский перец. Вы когда-то добавляли? Ніколи не добавляла. Для мене це також новинка. А також ми будемо додавати зелень, петрушки, зелений лук, немного, совсем немного кінзи і укроп. Це все меленько нарізається і додається от сюди і сюди, в фарш. Окей. Зажарка цим часом у нас остиває, ми будемо її додавати холодною. Тоді я наріжу трошки, так? Да? Перець нарізаємо мелко. Якщо ви не хочете, у вас немає часу, ви можете це все зробити на измельчителі, на блендері. Тоже получится очень неплохо. Так же само можно и зелень. Зажарочку мы переложили в посуду, так она быстрее остыла. Сейчас мы будем смешивать зелень, красный перец и специи. Какие специи вы кладете? Зазвичай дуже полюбляю коріандр, чорний перець. Я його розмолюю сама. Ага. І додаю мелений лавровий лист. Да, я ніколи не додавала. Я воспользуюсь вашим советом и сегодня... Зовсім трохи, да, щоб він не створював дискомфорт, не заважав нам. Ми трошечки добавимо його, він все ж таки добавить смаку трошки іншого аромату. Давайте попробуємо. Ріс любить много солі, поэтому, наверное, добавим полтори. Так, звичайно, має бути навіть трошки солонувати. Да. Зелень я мілко наробила і сюди, так? Да, сюди. Сюда мы добавляем вот это то, что мы перемалывали на ступке. Это чеснок, кориандр и сладкий перец сушеный, паприка, то есть, да, крупная. И также сюда мы добавим хотя бы грамм 100-150 сливочного хорошего масла. Такое уявляем, что мы туда добавим еще... Досить так багатенько м'яса і зовсім трохи риса. І чуть-чуть риса, да, вот смотрите, сколько м'яса, сколько у нас риса. В принципі, це можна було змішати, напевне, і ложку звичайною, але нам треба масло. Нам треба масло, і так от, щоб ці от приправи, трави всі змішались. Все-таки руки... Об'єдналися, да. Поріднилися тут, да, в цій заправці. Да. Все, теперь половинка сюда и половинка сюда, и мы хорошенько должны вымешать его, так отбить, знаете, как на котлеты. Мать его, как пахнет. Пахнет. Ароматный, неимоверный, взагалі. Так, добавляем, да? Да, добавляем половинку сюда, видите, сколько сливочное масло, пустила сок, так, чтобы было примерно одинаково. Так, и сюда. И сюда, да. Різниця лише в тому, що там фарш, да, у нас. Так, здесь фарш, а здесь у нас мясо с кусочками. Угу. Перемішуємо. Да, вимішуємо руками і відбиваємо хорошо. У нас є ще один секрет. Ми будемо додавати в наш фарш сахар по пол чайної ложки, приблизно на кілограм-півтора фарша. Для чого потрібен сахар? Для того, щоб стабілізувати вкус. І тоді солене блюдо заіграє зовсім по-новому. Мы уже подготовили наши капустные листы из замороженной капусты, из пропаренной капусты, кинской, также из листьев винограда. Приготовили два вида фарша. Рис с фаршем и рис с кусочками мяса. И также у нас из всех остальных кусочков мы приготовили формочки для запекания и для голубцов, которые будут на плите. Это еще один секрет. Мы будем готовить голубцы в духовке, как готовили наши бабушки в печи.
і просто в кастрюлі на огні. Можна приступати? Да. Я, дозвольте вам допоможу, тому що я дуже люблю цей процес і знаю, як ви, це робити. Ви приступайте, а я поки зроблю томатну пасту, заливочку. Це томат, додається сюди соль, сахар і спеції, які ви любите, і заливається кипятком. А мені просто цікаво, так ли я готовлю чи ні. Ну, кульочки, семечки, так? Да? Так, все. Ще я знаю, що я ось дуже-дуже віджимаю, да, його, да, да, да. Щоб вийшла лишня волога, і вони не розварилися, бабушка не втратили форму свою. Бабушка робила такі голубці і прямо вот так вот кидала в великий казан. Якщо він не ламався, значить тоді ти пройшла курс повара. Если у вас не получаются конвертики, вы можете свернуть просто как налистник. Тоже неплохо. Пропоную саме таким способом загорнути голубці з пекінської капусти. Да. Столовую ложку сахара мы добавляем обязательно в томат. Если у вас томатный сок, тоже добавляйте смело сахар. Сахар и соль всегда нужны. И заливаем кипятком. Сейчас будем готовить голубцы из пекинской капусты. Вот такие вот заготовочки у нас получились. Берем фаршика. Примерно вот так, как на котлетку, побольше. И закручиваем, как налестник или как блинчик. Здесь не принципиально, но вот так. И раскладываем формочку, застеленную такими вот листочками от капусты. Если у вас нет листочка, вы можете застелить рукавом для запекания. Тоже будет очень неплохо, но так просто ароматнее. Ну и зрештою вони не пристануть до дна. Эти голубцы из пекинской капусты готовятся очень быстро. В духовке буквально минут 20-25. Это самые такие быстрые голубцы, которые вы можете приготовить в домашних условиях быстро. Ну что, Елена, потрудились мы на славу. Смотрите, какие красивые голубцы вы накрутили. И я немножко постаралась с вами. Без вашей допомоги, так. Да, много секретов ваших узнала. Поделилась своими секретами. А теперь у нас очень классная заливка. Вкусная, такая ароматная. Я хочу, чтобы вы добавили немного перца. Мы використовуем томат. Если у вас нет томатной пасты, можно, конечно, сок. Это намного вкуснее и полезнее. Но у нас томатная паста, мы развели кипяченой водой, добавили соль, добавили специи, а сейчас добавим перец горошком, так оно вкуснее. Видать сверху. Да, и примерно по одному-два лавровых листа. Несколько порций мы сделаем в духовочке, в этом казанчике пекинскую капусту и долму. Мы приготовим в духовке, как раньше в печи. А эту кастрюльку мы приготовим на плите. И
якогось особливого секрету запікання голубців в духовці немає, так? Ні, в принципі, така ж сама процедура. Температура 180 градусів і 40-45 минут. Смотрите по своїм мощностям духовки. В кожну із порцій добавте по желанню сливочне масло або свиной жир. Так буде вкусніше і голубці ваші будуть ароматні. Также вы можете добавить еще по ложке сметаны. Это будет еще вкуснее. Давайте добавим. Все. Накрываем крышечкой и включаем духовочки и будем. На який час ми відправляємо в духовку наші голубці? На 40-45 минут, може бути і час. В Україні голубці з'явилися приблизно в кінці 18 століття і дуже полюбилися нашому народу. Тому без них не було жодного святкового столу. Спочатку їх робили із картоплею, гречкою, пшоном, кукурудзою і для смаку приправляли все це різними овочами. Коли в 20 столітті в країні з'явився рис, начинку почали робити з нього, додаючи туди м'ясо. Брали капустяний листок, клали в нього начинку і загортали. Не дивно, що традиційні українські страви дуже ситні. Вони багаті білками, жирами та вуглеводами. Крім того, кулінарні рецепти, як правило, багатокомпонентні. Голубці – це страва, яка особливо поширена у Південній Україні і має свої аналоги в сусідніх державах. Наша національна кухня популярна в усьому світі, бо є натуральною і відображає щедрість українського народу. Сегодня мы вместе с вами приготовили несколько вариантов голубцов. Голубцы из пекинской капусты, голубцы из замороженной капусты, голубцы из свежей капусты и голубцы из листья винограда. Что для этого нам нужно было? Свиной фарш 0,5 кг, свиная вырезка жирная 0,5 кг, рис 300 грамм, 2 морковки, 3 луковицы, головка чеснока, пучок зеленого лука, пучок петрушки, укропа, немного кинзы, соль, перец, 2 болгарских перца. Все это мы приготовили вместе с вами двумя способами. Первый способ, как готовили наши бабушки в деревне, в русской печи. Но так как у нас сейчас нет печи, мы готовили в духовке в течение 45 минут на 180 градусов. Второй способ мы отваривали или протушивали просто на плите. Доведите до кипения и на медленном, на самом медленном огне тушите примерно 40-45 минут. Желательно, чтобы ваши голубцы не кипели. А сейчас мы приготовим очень оригинальный соус, который подойдет для любых голубцов. Но особенно он хорош для голубцов из виноградных листьев. Что для этого нужно? Это 200 грамм сметаны, можно 150. Примерно 3-4 зубчика чеснока. Если вы любите пострее, вы можете взять и больше. Буквально 3-4 перышка кинзы. И 0,5 чайной ложечки горчицы. Горчицу можно взять любую. У нас есть зерна, поэтому мы приготовим зерна. Смешиваем нашу кинзу со сметаной, с горчицей. По вкусу вы можете добавить немного соли.
этот соус вообще в Грузии готовят из мацони. Если вы любите такой продукт, приготовьте именно из этого продукта. Чеснок на чесночницу, либо вот на такое приспособление. Наши голубцы уже кипят. Духовочка разогрета, готовится вкусно, ароматно. И в вашем доме всегда будет так само пахнуть, если вы будете готовить с любовью для своих родных. Дорогие наши друзья и гости передачи «На смак», телезрители, потрудились мы на славу. Если вы хотите удивить своих родных и близких, обязательно приготовьте эти вкуснейшие голубцы по нашему с Еленой рецепту. Я думаю, вам очень понравится. Ну а мы сейчас будем с Еленой пробовать. Посмотрите, какие очаровательные и красивые они получились. Правда, Елен? Дуже-дуже гарні. Аромат просто восхитительний. Ваші сусіди будуть вам завидувати і прийдуть к вам в гості. Ну що, пробуємо? Що ви можете сказать по поводу таких вкусных голубцов? Может, вам не понравился вкус или фасончик? Мне здавалося, що голубці, вони є голубці, перевершити їх неможливо, тому що це страва така вже самодостатня і традиційна. Але я для себе дещо нове відкрила по інгредієнтам, по приготуванню. І сьогодні вперше спробувала голубці з пекінської капусти. Навіть загадала бажання. Мені сподобалось. Я дякую, що запросили мене, Люда, сьогодні на цей чудовий проєкт. Я з радістю з вами готувала на цій кухні, відкрила для себе нові смаки, нові цю таку вже традиційну страву, але я подивилася на нього якось по-новому. Тому обов'язково приготую її у себе вдома, власне, за цим рецептом. Приглашаємо стати частю нашого проєкту. Діліться своїми рецептами, пишіть коментарі. Ми будемо з радістю готувати всі вкусні блюда для вас. З вами був кулінарний проєкт «На смак». До зустрічі!